У Запорізькій області зменшилась кількість усиновлень. Так, у 2020 році 52 дитини були влаштовані у сім'ї. За цей же період минулого року – 81 дитина. Всього в Запоріжжі близько тисячі дітей наразі перебувають у черзі на усиновлення. Про це сьогодні повідомила Антоніна Матвієва, начальниця служби у справах дітей Запорізької обласної державної адміністрації на прес-конференції до Дня всиновлення. В цьому році, звичайно, як і на всіх процесах в Україні, так і на усиновленні, відбилися ці наші карантинні заходи, які були спрямовані на здоров'я як дітей, так і батьків. Причина перша була – не працювали суди, не приймали рішення. Були карантинні заходи, обмежені карантинні і в дитячому будинку «Сонечко», і в нашому центрах соціально-психологічної реабілітації, в інтернатних закладах. Але не могли ми проводити курси для батьків, не видавали довідки про несудимість. Загалом у Запорізькій області проживає 281 тисяча дітей, з них 3743 – це діти, що позбавлені батьківського піклування, або діти-сироти. Держава матеріально підтримує форми влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, розповідає Антоніна Матвієва. На кожну дитину держава виплачує, так як і в прийомній сім'ї в дитячих будинках сімейного типу, на утримання дитини 2,5 прожиткових мінімум на кожну дитину. Якщо це дитина-інвалід, 3,5 прожиткових мінімума. Якщо це вагітна, неповнолітня вагітна, то до цієї суми ще нараховується або дитина з ВІЧ, або троє дітей, то виплачується 10% іще до цієї суми. Згідно з указом президента України, від 27 листопада 2008 року 30 вересня в Україні відзначають як День усиновлення. Це свято всіх усиновлювачів, опікунів, прийомних батьків, батьків-вихователів, що прийняли до своїх родин дітей, які за різних обставин втратили рідні сім'ї. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.